На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Без втрат в українському війську минула доба на Сході. Утім, окупанти не припиняють атакувати позиції ООС. За добу 8 ворожих обстрілів. Противник атакував позиції з гранатометів та стрілецької зброї. Бронетехніку застосували поблизу Кримського на Луганщині. Одна вогнева атака відбулася вже сьогодні. Окупанти били з гранатометів поблизу Мар'їнки під Донецьком. У штабі ООС вкотре зазначають, ворог не дотримується домовленостей, які досягнули на засіданні нормандської четвірки у Парижі 9 грудня. Сьогодні суд обиратиме запобіжного заходу підозрюваним у вбивстві Павла Шеремета. Нагадаю, напередодні стало відомо, що загалом йдеться про 5 людей. Це ветерани АТО і волонтер. На спеціальному брифінгу за участі президента, міністра внутрішніх справ та генпрокурора повідомили, що підозрюють медсестру одного з парашутно-десантних батальйонів Яну Дугар, лікарку і волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта і добровольця Андрія Антоненка, а також добровольців Владислава та Інну Грищенків. За версією правоохоронців, закладала вибухівку під авто Шеремета Кузьменко, а допомагав їй Антоненко. Слідство вважає, основним мотивом вбивства журналіста була дестабілізація ситуації в Україні. Насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Європейська Рада продовжила санкції проти Росії на наступні 6 місяців. Про це за підсумками першого дня роботи саміту в Брюсселі заявив президент Європейської Ради Шарль Мішель. Він зазначив, що Еммануель Макрон та Ангела Меркель поінформували глав держав і урядів країн ЄС щодо результатів нормандського саміту, який відбувся у Парижі. Зокрема, про необхідність зберігати санкції, поки мінські домовленості не буде виконано. Посадовці Міністерства інфраструктури спіймали на привласненні державних грошей. Торік чиновники посприяли, щоб держава виділила 88 мільйонів гривень на реконструкцію причалу в Чорноморську. Половину суми переказали кільком іноземним фіктивним структурам, нібито на закупівлю будматеріалів. Втім, ремонтні роботи так і не розпочалися, а гроші осіли на офшорних рахунках учасників оборудки. Під час обшуків правоохоронці вилучили матеріали, які підтверджують привласнення коштів. Одну з головних екологічних проблем намагаються розв'язати на Одещині. Йдеться про озеро Сасик. Науковці зазначають, водойму треба з'єднати з Чорним морем. Далі слів, справа не йде. Чи є шанс врятувати водойму, з'ясовували наші кореспонденти. Раніше озеро Сасик було лиманом. За радянських часів його відгородили від Чорного моря дамбою та перетворили на водосховище, щоб зрошувати поля. Згодом Сасик почав заболочуватись, ідея провалилась, а питання озера досі одне з найболючіших, адже місцеве населення потерпає від цвітіння токсичних синьо-зелених водоростей. Значить, водою не можна купатися, не можна пити, не можна полювати, не можна рибу кушати, не можна на березі літом, не можна дихати. Ще 10 років тому місцеві громади, посадовці та науковці дійшли думки, що треба з'єднати Сасик із Чорним морем, як це було раніше. Для цього необхідно роздамбувати водойму, прорити один чи кілька каналів, через які до Сасика надходитиме морська вода. Звісно ж, нельзя просто прорити один раз, і вона буде функціонувати, ця прорва, тому що її замоють в перший же рік. Це має бути гідросооруження, яке дасть можливість регулярно запускати воду в Сасик. Але відтоді справа далі слів не пішла. Знову порушити питання вирішив перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. В селі на березі озера за його ініціативою відбулася міжвідомча нарада. Науковці запевнили, після роздомбування у свій природний стан лиман повернеться за 2-3 роки, а на узбережжі з'явиться новий курорт. Головне, ми отримаємо морський лиман за зовсім іншу екосистему і зовсім інше природокористування. Тобто можливість залучення і туризму, і морського туризму, яхтингу. Щоб ситуація зрушила з мертвої точки, Вадим Шкарівський запропонував зробити перший крок – розробити проект відновлення екосистеми. Тільки після цього, за його словами, в подальшому можна буде шукати фінансування.
Крім того, на найближчій сесії облради планують розглянути звернення до Кабінету міністрів з проханням затвердити програму роздобування сасика на державному рівні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. На парламентських виборах у Британії впевнено перемагає консервативна партія Бориса Джонсона. За результатами екзит-полу, Торі отримають 368 мандатів у Палаті громад. Опозиційна лейбористська партія – лише 191. Це буде більш ніж достатньо, аби забезпечити Джонсону необхідну йому більшість для організації виходу Великої Британії із ЄС 31 січня 2020 року. Конгрес США визнав геноцид вірмен початку ХХ століття. Слідом за Палатою представників відповідну резолюцію підтримали в Сенаті. Документ засуджує вбивство 1,5 мільйона вірмен в Османській імперії з 1915 по 1923 рік. Нині це територія Туреччини. Попри те, що резолюція не має юридичної сили, а скоріше символічне значення, її ухвалення може неабияк погіршити відносини США із Туреччиною. Піти на такий крок в Конгресі вирішили після військової операції «Анкари» у Сирії, а також придбання Туреччиною російських зенітно-ракетних комплексів ЄС-400, попри позицію США. Будинки, надруковані на 3D-принтері, з'явилися в Мексиці. Їх побудували для малозабезпечених жителів штату Табаско. Вартість однієї такої оселі – близько 1700 доларів. Утім, людям вони дістануться не задарма, а на виплат на кілька років. Тож сплачувати доведеться лише 20 доларів на місяць. Друк одного будинку триває добу. Єдине, чого поки що не вміє принтер, так це виготовляти двері, вікна і дах. Програвати без жалю. Канадський стартап створив іграшку, яка навчає людей стійко сприймати невдачі та не опускати при цьому рук. Які принципи та правила цієї гри? Дивіться в наступному сюжеті. Знову не вийшло? Нічого. Спробуй ще раз. Канадська компанія 21 Toys розробила іграшку, яка має полегшити людям біль від програшу та поразки. Називається вона Failure Toy. У перекладі – іграшка невдача. Вона покликана продемонструвати людині, що не перемогти або не досягти мети з першого, другого чи навіть з десятого разу – це нормально. Нічого ганебного і страшного в цьому немає. Навіть навпаки, як стверджують творці іграшки, кожна поразка – це можливість практикуватися і покращувати свої навички. Вміння правильно сприймати невдачі дуже необхідне в роботі, але з дитсадка нас ніхто цього не навчає, тож я розробила іграшки, які допоможуть надолужити ці навички. Мені подобається думати, що за допомогою іграшки ми можемо людей будь-якого віку навчити не боятися невдач, від шестирічок і до гендиректорів. Гра розрахована на командну роботу. Принципи та правила елементарні. Команда має одне дерев'яне коло та кілька менших фігур різних форм. Протягом 5 хвилин учасники мають розставити їх на коло таким чином, щоб воно балансувало і жодна фігурка не впала. Решта залежить від вас і вашої команди, наскільки ви амбіційні в спорудженні конструкції або наскільки стійкою хочете її зробити. Адже щоразу, коли все розсипається, ви втрачаєте бали. Але що більше деталей ви залучите, то більше очок отримаєте. Це простий спосіб за 5 хвилин перевірити, наскільки ти готовий ризикувати, діяти в умовах змагання, які твої очікування від інших і як ти долаєш невдачі. Гравці кажуть, гра навчає витримки, терпіння, змушує дослухатися до інших учасників і довіряти одне одному. А також не перейматися, якщо виконати завдання не вдається. По-перше, я зрозумів, що пробувати різні варіанти розв'язання одного завдання – це нормально. Тепер я ціную сам процес гри, а не результат. Я уважно слухаю інших гравців, тестую їхні ідеї. І щоразу наші результати дедалі кращі. Попередня розробка компанії – іграшка, яка вчить слухати одне одного. Це пазл, який гравці мають складати із зав'язаними очима, лише за допомогою підказок своїх товаришів. Вона мала неймовірний успіх. Зараз її активно використовують у понад 100 офісах і школах 45 країн світу. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Американські поліцейські витягли оленя із замерзлого озера. Заручника крижаної пастки помітили перехожі і одразу ж зателефонували копам. Та ті не змогли відразу наблизитись до оленя, адже лід на озері був надто крихким. Витягати бідолаху довелося за допомогою мотузки. Тваринка добряче замерзла і перелякалась, тож коли її поставили на землю, вона навіть не змогла поворухнутись. І на цьому в мене все. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.